Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Сезон активності кліщів розпочався навіть раніше, ніж прийшла весна. Перші випадки укусів зафіксували ще в лютому. Однак травень-червень медики називають піковим в їх активності. Скільки укусів кліщів зафіксували в нас області станом на сьогодні? І як багато з них закінчується лікарняним ліжком? Про це сьогодні говоримо разом із нашими гостями. А це Марія Шкільна, доцент кафедри інфекційних хвороб з епідеміологією, шкірними та венеричними хворобами Тернопільського національного медичного університету. Я вас вітаю. А також Марія Павельєва, зав. Епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру МОЗ України. Вітаю вас. Вітаю. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, станом на сьогодні, скільки випадків укусів кліщів зафіксували в нас в області? І як це багато порівняно з 2018 роком, для прикладу? Ну, дійсно, ми можемо сказати, що у нас останні роки, починаючи з лютого місяця, реєструються перші напади або присмоктування, скажімо так, кліщами, мабуть, правильніше казати. Відповідно, в цьому році ми зафіксували перший напад, це був перша декада лютого. Тобто, якщо ми говорили, що у нас останні декади були лютого, тепер перші. Станом на, скажімо, на ранок сьогоднішнього дня у нас було зафіксовано 139 нападів вам присмоктування кліщів. А водночас, якщо глянути на більш таку широку графіку, яка охоплює від 2005 року по 2018, в нас є ця графіка підготовлена, по ньому видно, що помітний ріст від якихось 22 випадків, скажімо так, 10-річної давності до 1500 в 2018 році. Тобто ріст практично в 70 разів, скажімо так, за 10 років. Ну, перш за все, тому що 2005 в тому році ще, мабуть, ніхто і так багато не говорилося. Тобто це той рік, мабуть, коли з'явилися перші випадки хвороби Лайма, коли почали реєструватися перші напади або присмоктування кліщами. З кожним роком інформація про цю проблему, мабуть, поступає дуже багато і через засоби має свою інформацію. І взагалі, мабуть, і самі медичні працівники більше стали поінформовані. І таким чином, ну, і скажімо так, що і наше населення, воно більше проінформоване, і тому ми завжди звертаємося до них, що при нападах кліщами звертатися все ж таки за медичною допомогою, для того, щоб все ж таки в подальшому слідкувати за ситуацією і, можливо, або проводити профілактичне лікування, яке є на сьогоднішній день рекомендується, для того, щоб все ж таки упередити, можливо, захворювання, які можуть передаватися через напади кліщів. Пані Марія, розкажіть, чим найбільш небезпечні кліщі? Ну, якщо можна, я ще хочу додати два слова до діагностики, оскільки окрім лабораторного центру, при Тернопільському національному медичному університеті створено наш свій лабораторний центр. І вперше цей лабораторний центр в Україні ми постаралися об'єднати діагностику як кліщів, так і діагностику пацієнтів. Тобто ми сьогодні вже вправі говорити, я думаю, що це буде добавлено колегою, про трансмісивні інфекції, ряд трансмісивних інфекцій. Кліщі передають не одну хворобу збудника хвороби Лайма, тобто про борелії ми говоримо, а передають декілька інших інфекцій. І це діагностується як нашими колегами з лабораторного центру, також у нас в університеті. І за нашими даними, ми теж на сьогодні маємо 280 кліщів, які досліджені в нашому лабораторному центрі. Досліджуємо ми їх на інші інфекції, як я сказала, це є бабезіоз, це є анаплазмоз, це є інший вид борелій, а також плануємо разом, знову ж таки, наголошую, з лабораторним центром, зробити дослідження на збудника енцефаліту, тобто це мова йде вже за вірус, який теж може передаватися через напади кліщів. Хочу сказати, що ситуація, напевно, більш серйозніша, я думаю, колега погодиться зі мною, тому що, якщо я статистично надала цифру, які було звернень, то дзвінків набагато більше. Так, сьогодні вже було понад 10 дзвінків телефонних моїх пацієнтів, які вже або хворіли даною хворобою, або знаходяться під наглядом, але в силу того, що їх повторно зазнали нападу кліщів, страх спрацьовує, що буде, люди забувають, що треба все-таки цього кліща принести на дослідження. Тому, користуючись нагодою, ми хочемо звернутися до населення області, що обов'язково, чи це лабораторний центр, чи наш центр дослідження, який знаходиться в медуніверситеті на Майдані Волі 1, обов'язково після того, як кліщ був видалений, його треба принести на дослідження. Ми його приймаємо незалежно, тому що часом
панує така думка, що виділили, а він вже, кажуть, грубо кажучи, загинув. Кліща можна потримати і в холодильнику, в закритій посудині, нічого йому не вдіється. Ті методики, які ми застосовуємо, його можна досліджувати і через день, і через 2-3, тому що використовується метод полімеразної ланцюгової реакції, коли ми шукаємо ДНК збудника, а не розглядаємо просто клій живий, ми його під мікроскопом, тобто використовуємо одну методику дослідження. І саме тому я готова сказати, що істинна картина нападів, кількості нападів кліщів набагато більш серйозніша на території регіону, ніж ми сьогодні можемо статистично довести до нашого населення. Тобто це вказує про те, що збільшується кількість, сама популяція кліщів? Ну, напевно, різні. Це більше до лабораторного центру, тому що це є ситуація епідеміологічний нагляд. Напевно, з однієї сторони, як клініцист, я можу сказати, що збільшилась настороженість населення. Що населення знає про таке, що вони готові і вони розуміють небезпеку даного захворювання. Тому люди самі свідомі того. Але свідомі того, що може бути напад, напевно, і більше звертання. Але, на превеликий жаль, не завжди, як я вже задала попередньо, приносяться кліщі на дослідження. І, можливо, розуміння небезпеки захворювання, які не несе за собою, це вже наступне питання, що ви мені задали, я постараюся за коротко охарактеризувати. Але чи ми можемо характеризувати, може, швидше колега скаже, яка епідеміологічна, чи це температурний клімат, чи це більше розмноження в популяціях, бо там, я знаю, робляться дослідження, робляться регіональні дослідження, можливо, щось можна додати? Ну, звичайно, і збільшується, це, мабуть, і збільшення йде популяції через те, що все ж таки не проводяться по всіх територіях оці акарицидні заходи. Вони десь частково проводяться, місто Тернопіль, це у нас вже декілька років поспіль, це проводяться, зокрема, на територіях, де є масовий відпочинок населення міста. До речі, якраз додам свіжу інформацію про це. Сьогодні говорили із Василем Романюком, заступником директора підприємства об'єднання парків культури і відпочинку. Він говорив, що від завтрашнього дня в містах розпочнуть акарицидні заходи, власне. Тобто роботи для зменшення популяції кліщів шляхом оприскування, дезінфекційними засобами і інші роботи. Однак додав, що в разі сприятливої погоди, тобто якщо буде дощ, доведеться відкласти ці заходи, які вони проводять. Ну, взагалі, ми вже в цьому році розпочали акарологічні обстеження паркових територій міста Тернополя. Відповідно, обстеження в квітні місяці проведено. Ну, також було у зв'язку з погодніми умовами, як ми це розуміємо, обстеження парку Загребелля. І, відповідно, там досить велика чисельність кліщів була. Можете сказати кількість? Це 31,3 екземпляра на прапору кілометру. Тобто їх було багато, розумієте? А зараз в подальшому ще будуть проведені їх дослідження в лабораторії, яка там, що там безпосередньо є. В нас є можливість в сюжеті глянути, як відбувається цей моніторинг. Я пропоную режисерам нам його показати. Під час обстежувальних заходів, які розпочались з парку Топільче, епідеміологи вдаються, зокрема, до вимірювання вологості, температури та навіть швидкості руху повітря. Ми сьогодні проводимо моніторингові обстеження, використовуючи для збору кліщів різні засоби лову. Ну, зокрема, у мене в руках це тканина вафельна метр на метр на дерев'яному держаку. Ще ми використовуємо це також фланелеву тканину розміру метр на метр на металевих стержнях і на телескопічному держаку. Це третій засіб лову. І порівнюємо ефективність їх, тобто скільки екземплярів кліщів буде зловлено на відстані 1 кілометр. Ігор Савчук демонструє те саме спеціальне біле полотнище волокушку, з допомогою якого і виловлюють кліщів під час моніторингових досліджень. Ми його протягуємо по травянистій поверхні і, відповідно, пройшовши певну кількість кроків, ми зупиняємось і перевіряємо прапор для того, щоб побачити, чи є в нас кліщ. Обрахунок проводиться в результату, тобто скільки ми відловили кліщів, це є кліщів на прапор кілометр. Ось такого іксодового кліща знайшли фахівці лабораторного центру, пройшовши буквально 30 метрів. Попри те, що він нібито невеликий, епідеміологи кажуть, що він цілком може бути переносником небезпечних інфекційних недуг.
За словами завідувача лабораторії Тернопільського лабораторного центру Анатолія Даутова, враховуючи результати моніторингового обстеження, можна буде говорити про доцільність проведення у подальшому акаризаційних заходів в лісопаркових зонах Тернополя. Кліщів ідентифікуємо, тобто в нас є два основних види іксодових кліщів – дермацентус і іріцинус. Далі ми їх препаруємо, тобто скриваємо кишечник, тому що в кишечнику знаходиться збудник, і проводимо первинну ідентифікацію, тобто ми проводимо методом темнопольної мікроскопії за допомогою потужних мікроскопів, ми визначаємо наявність збудника. Чи є в кліщі, чи ні. Це є велика допомога, особливо інфекціоністам. Ми можемо вже попередньо сказати, інфікований кліщ чи ні. Пані Марія, хочу дізнатися стосовно того, в яких місцях їх зосереджено найбільше. Тобто, знаємо, парки основні в Тернополі і парк здоров'я і Загребелля відродження. Ну, в парках, звичайно, дуже багато є, але ми говоримо про навіть присадибні ділянки. Ми говоримо про території, де мешкають люди, тому що зазвичай, коли ми збираємо епіданамнез потім, або все рівно заповнюємо інформацію, то чітко вказується, а де людина була. Це в переважній більшості раніше ми говорили, що це люди, які їздили на свої присадибні ділянки, де вони там, тобто більше це стосувалося пенсіонерів, тобто завжди у нас була така когорта. Зараз ми говоримо про те, що це є і діти, досить багато є і дитячого населення, відповідно вони навіть виходять на територію своїх будинків і там в багатьох випадках говориться про те, що ой, там є у нас кліщ і приходять з дітками і це. Тобто на сьогоднішній день їх є багато, але питання в тому, що перш за все це стосується, що території треба окультурювати, їх треба прибирати перш за все, а потім вже, як ми говоримо, тобто навіть для проведення цих акарицидних засобів треба підготовлювати. Тобто території має бути трава пострижена, викорінення сухих гілок, пнів, яких там найбільша частина, це може розмножуватися якраз, зберігатися, купчуватися ці кліщі. Хотіла би задати питання до вас обох, який відсоток кліщів, які ви досліджуєте, містять інфекцію і якого роду інфекція? Ну, я скажу, що в цьому році у нас досліджено було 239 кліщів, це ті, які зняті були з людей, і 27 із них позитивні. Ну, це, скоріше всього, що це знайшли збудник хвороби Лайма, тобто більше над цим працювали, відповідно, такі. То десята частина, скажімо так, кожен 11, десятий? Десь 11,3%, десь таким чином, є позитивні знахідки. Ну, за нашими даними, ситуація наступна. Як я говорила, ми додали інший вид трансмісивних бабезіоз. Хочу заспокоїти населення області, тому що, власне, ця інфекція передає важкі лихоманічі стани. І, за нашими даними, на сьогодні жоден кліщ не інфікований збудником бабезіозу. Натомість ми даємо великий відсоток збудникам іншої трансмісивної інфекції анаплазмозу. І, власне, за нашими даними, приблизно 20-22% кліщів, обстежених нами. Чому я так даю через тире? Тому що ще доробляємо, і я не готова дати останні за цей тиждень результати, інфіковані збудником анаплазмозу. І за нашими даними, 1,5% обстежених нашими кліщів, 1,3% перепрошую, інфікований іншим видом борелії, борелія міоматої. Це борелія, яка відноситься до так званих лихоманічих бореліозів, яка теж має місце на території регіону. Розкажіть, будь ласка, чим небезпечні ці інфекції? До чого вони можуть призводити? Клініка різноманітна, і хочу сказати, що на початку ми не були готові до того, що, власне, такий спектр трансмісивних інфекцій, таким спектром трансмісивних інфекцій інфіковані наше населення, наші кліщі, відповідно населення. То ви не очікували, що так багато? Ми не очікували, що збудники всі є. Тобто завжди було традиційно, що кліщі – це хвороба Лайма, і ще, що найбільше знали наші спеціалісти – це енцефаліт. Але не були готові, що бабезіоз, що є бартенельоз, що є анаплазмоз і що є борелія міоматої на території регіону. Кліщі, які були зібрані на території регіону і представлені нам також лабораторним центром, за що ми їм теж вдячні, були досліджені на території Польщі і
Власне, наші колеги з Польщі вперше вказали на те, що кліщі регіону інфіковані іншими збудниками, що на території регіону є бабезіоз, що на території регіону є бартенельоз, анаплазмоз, інфіковані з кліщів борелії міоматою. В свою чергу, маючи вже таку підставу, ми в 2016 році відправили 400 сироваток пацієнтів регіону. Це були працівники наших лісових господарств. Це були пацієнти, яких ми передбачували ймовірність хвороби Лайма, і пацієнти, у яких вже був встановлений діагноз. Це були і лаймартрити, і міокардити, і шкірні прояви лаймбореліозу. І, власне, колеги з Америки підтвердили, що пацієнт до цих клінічних проявів має відношення не тільки хвороба Лайма, тобто кліщі на території регіону переносять направду, не тільки лаймбореліоз, а й анаплазмоз у наших пацієнтів, скажімо, з тих, що ми направили по клінічних показах, у 30% знайдені в антитіла, це вже пацієнти обстежені, до лихоманячих бореліозів, до тої самої борелії міоматою, що я говорила, що інфіковані наші кліщі. І 50% знайдені інші трансмісивні інфекції – анаплазма, бартонела, бабезія. Тому серйозність, що підтвердило, що дійсно на території регіону є інші трансмісивні інфекції, не тільки хвороба Лайма. Ці інфекції є небезпечніші за хворобу Лайма? Справа в тому, що, на превеликий жаль, в Україні, це не тільки в Тернополі, ми не готові передбачити, тобто вчасно діагностувати. Настільки широкий спектр клінічних проявів цих захворювань, ми самі на початку не були готові, але вже маючи допомогу колег за кордону, ми тепер почали обстежувати населення по клінічних показах. І, власне, сюди ввійшли такі прояви, до яких ми раніше не звертали увагу, як лихоманки. Тому що завжди вважалося, що якщо є пацієнт лихоманічий, є чітко протоколи для лікарів-інфекціоністів, які знають, що на лихоманки треба обстежити на ті інфекції. Виявляється, що є ряд трансмісивних через укуси кліщі. Це є такі клінічні прояви, як збільшення лімфовузлів. Консультує загалом гематолог, консультує онколог, але не завжди ми готові, що це може бути через напади кліщів. Це є зміни гематологічні. Ми зараз працюємо з гематологами області. Коли присилають до нас пацієнтів на консультацію, є зміна клінічна, є тромбоцитопенії, є анемії неясні. І фахівці кажуть, що це не гематологічні прояви, незвичайні. І ми тоді, збираючи анамнез, підтверджуємо, що дійсно це є або бабезіоз. Ми зараз маємо, ну скажімо, з 25 хворих, яких ми попередню сироватку діагностували в Люблінській інституті медицини села, сьогодні ці пацієнти обстежені в лабораторіях області. Це лабораторія Сінево, бо немає поки реактивів на території області. І це теж робиться в Німеччині або, по-моєму, в Чехії. І чітко підтверджено наявні антитіла до анаплазми. І клініка, як я сказала, надзвичайно різноманітна. Тому це є інформація, яка додається щоденно. Повірте, лабораторний центр, клініцисти, науковці університету, сьогодні ми отримуємо результат. Може, я так скажу смішно, вночі читаємо, і на ранок ми вже готові щось далі донести до лікарів. Ми стараємося бути присутні на переривчатих курсах фахівців різних спеціальностей, тому що інформація надзвичайно поновлюється кожен день і додається. Зрозуміло. Пані Марія, розкажіть, ще, яка ситуація з захворюваністю на хворобу Лайма, скільки випадків, і знаємо, що за інформацією МОЗ в 2018 році було зафіксовано загалом в Україні більше 2000 випадків хвороби Лайма. Ну, хвороба Лайма, ну, також з кожним роком кількість випадків зростає. Відповідно, у нас станом в цьому місяці, теж за первинними терміновими повідомленнями, є 17 випадків хвороби Лайма. Ну, я хочу сказати, що це так досить багато. Попередній рік, якщо ми проаналізуємо, 24. Але це, скажімо так, ще, ну, ми не можемо порівнюючи, ми говоримо, що так, його трошечки менше. Але, тим не менше, ми завжди приближаємося до досить великих цифр, і наша область, вона є ензотичною, тобто показники захворювання на хворобу Лайма у нашій області, вони завжди перевищують це в відносних показниках, показники по Україні. Тобто показники наші, вони завжди є більші. Це в зв'язку з тим, що все ж таки територія є ензоотична. Кожен рік у нас є нові території, де ми реєструємо, тобто за епіданамнезом, там, де люди вказують, що от вони там були і там був зареєстрований напад кліщем. Тобто території збільшуються. Ну, кількість випадків, вона поки що така, але це, скажімо,
скажімо так, завжди воно в процесі року, кількість їх, звичайно, зростає. Через підступність цього захворювання хвороба Лайма може, людина може не розуміти, що в неї є хвороба Лайма. Скажіть, скільки людей може не знати про те, що в них існує ця, в відсотках ця інфекція? Тут є різні аспекти. Перший момент – те, що коли ми вже перестали, напевно, колега зі мною погодиться, говорити про те, що ми раніше запитували, чи був напад кліща. В силу різних теорій і анестезуючі речовини в слині кліща, в силу того, що зараз ми говоримо про те, що личинки теж причетні, проміжна стадія, німфи, перепрошую, теж причетні до ймовірності інфікування збудниками лаймборельозу, людина може, от по, за моїми даними, 30% пацієнтів не пам'ятають нападів кліщів. От, наприклад, з 339 працівників лісових господарств області, 30% вказали, що їх вони не зазнали нападу кліща. Це людина, яка це її виконання професійних обов'язків, людина, яка в силу виконання їх в лісі перебуває по 8 годин в лісі. Ну, хай буде 6-8, і вона не пам'ятає нападу кліща. Тобто, один момент те, що люди не пов'язують, тому що не фіксували нападу кліща. Другий момент, що борелія, попавши в організм людини, може перетворитися в так звану L-іцистну форму. Тобто, мова сьогодні йде за захисну форму існування біоплівок, які протягом років, література подає від 6 до 10 років, і це дійсно з наших результатів досліджень те саме, що людина жиє, збудник існує в організмі, але він клінічно не проявляється. Приходить час, що так, понижується імунітет. Що це може бути? Кортикостероїди, антибіотики, оперативне втручання, коли дійсно йде різке пониження імунітету, або накладається якесь інше захворювання. Ті самі системні захворювання, враження суглобів. Я хочу акцентувати увагу, тому що наше населення хоче чітко звести, що це Лайм. А ми зараз маємо поєднану патологію. І тому, коли вже потім ми починаємо виясняти, та що, я кліщ мене вкусив 10 років. Так. І починаємо пояснювати, що можна було б мати напад кліща 10-15 років тому, а клініка появиться зараз, тому що існували так звані біоплівки. Пані Марія, про ці випадки, які ви сказали, із інфекцією Лайма. Чи були вони на ранніх стадіях виявлені, чи люди звернулися вчасно за лікуванням? Зараз ми говоримо про ці, які... Ця кількість, яка є, то вони ще не задавнені, скажімо такі, але тим не менше пройшов якийсь вже певний проміжок часу. Тобто є такі, які своєчасно звертаються за медичною допомогою, відповідно відмічали. Є такі, що відмічали напад кліща, зверталися за консультацією до інфекціоністів або до сімейних лікарів і в подальшому, тобто виявлені якісь там первинні вже ознаки і вони починають активно, скажімо, проводити лікування. На останок нашої програми хочеться запитати вас стосовно кількох міфів, які ходять між людьми, скажімо так, про те, що є певні групи крові, які, на які кліщі більше реагують. Тобто друга група крові чомусь, кажуть, привабливіша для кліщів, ніж, для прикладу, перша і четверта. Чи може це мати якесь наукове підтвердження? Абсолютно ні. Ми пробували, тому що це давно ведеться мова і не тільки відносно кліщів. На нашій кафедрі були зроблені дослідження, наприклад, про причетність інших інфекційних збудників до інших захворювань. Так, наприклад, зроблені ряд наукових досліджень науковцями кафедри щодо відношення до лямбліозу. Це теж є велика проблема для регіону. І теж були публікації, що теж друга група крові, чомусь друга група. Дослідження показали, що абсолютно відношення немає. І за нашими даними зараз, бо теж пацієнти приходять і запитують, ми робили аналізи, ми просто просимо, будь ласка, зробіть, або якщо ви знаєте свою групу крові, цей міф абсолютно не має права на існування. Ще одне стосовно того, що кліщ можна видалити завдяки олії. Використавши олію, він, так би мовити, сам безболісно вилазить з місця укусу. Він може вилізти, тому що ви йому робите вакуум. Але другий момент, що ми збільшуємо час присмоктування кліща. І тому ймовірність інфікованої дози того збудника, яка попаде, збільшується. Так, збільшується. Хоча деякі, знаєте, це все залежить від уміння і навиків людей. Тому що люди у нас вже пристосувалися до надзвичайного. Вони вміють через ниточку, вони вміють такими способами витягувати, що навіть звичайно пересіч... Але самим не витягувати. Ну, звичайно, це просто треба мати навик. Є такі пересічні громадяни, які просто вміють вже це все. Тобто в них вже є, як то казав, набита рука для того, що вони це все вміють. Але в більшості випадків, якщо ми це робимо, знаєте, невміло, невміло,
травіємо, то ми відповідно травмуємо того кліща, по частинах його витягаємо, відповідно приносимо і собі цей, тому що потім яке треба втручання для того, щоб ті частинки потім витягнути з того місця, де присмоктався кліщ. І ще у нас такі ще є смішні, перепрошую, випадки, лісники. От в північних регіонах, в Кременці, коли ми їх досліджували, обстежували, то дехто навіть вирізає скальпелем. Є такі, що папіросами припікають. Тобто наш народ дається до таких казуїстичних випадків, що аж страшно собі подумати, що людина може таким способом видалити того кліща. І ще дуже коротко, чи використовуєте ви репеленти, для прикладу, і чи радите їх використовувати, чи є вони ефективні? Так, мова профілактика включає багато. Тобто, один напрямок, ви сказали, і ми раді, що наша адміністрація міста почула нас, і, звичайно, що наша праця не безплідна. Це одна з профілактик, за яке, напевно, населення буде їм вдячні. Другий вид профілактики, коли ми говоримо настороженість. Я думаю, ці ваші передачі, вони сприяють тому, що населення насторожене, що йдучи в ліс, ми про ту інфікованість кліщів, що ми сьогодні розказали, вони розуміють, що можна отримати ряд інфекцій. Третій момент – само- і взаємоогляд. Тобто пацієнти, коли йдуть, повертаються з лісової зони, мова йде, щоб оглянути себе, свою дитину. І ми завжди наголошуємо, що треба пам'ятати, що я прийшов місяць з лісу, а зараз десь взявся кліщ. Кліща можна принести з букетом квітів, з дровами, хто має свої будинки, можна принести з грибами, з кошиком. На одязі. На одязі. І кліщ собі спокійно вдома прожив той час. Ми забули, що ми були в лісі. А потім і зазнали вкусити. Так, нападу вдома. Люди повинні теж бути готові, і, звичайно, репеленти. Але щодо репелентів, там треба дивитися, я думаю, що наші працівники аптек, тому що є репеленти, які безпосередньо наносяться на шкіру, є репеленти, які можна наносити на одяг і на шкіру. Є градація репелентів, що можна для дитячого населення. Але ще є, я знаю, що колись мені сина розказувала, і за масла різні, пам'ятаєте? Ви розказуєте, що можна ще раз повторити, бо я завжди забуваю. Ну, то є різні, то просто є такі так, масла, які варто мають. Так, звичайно, обов'язково варто, особливо це для дитячого населення, тому що ми завжди що рекомендуємо? Довгі рукави, знаєте, шапочки чи косинки, але як наступає літній період, відповідно буде жарко, чи ще щось, і в цей період, відповідно, ніхто собі там, ну, влітку, бо це є влітку особливий, тому обов'язково треба, звичайно, що використовувати репеленти. Але перед тим обов'язково проконсультуватися, відповідно, мабуть, там, де їх придбати, стосовно дітей, вікових категорій, куди, як, відповідно. Та є і арома масла, які все ж таки відлякують, мають такий запах специфічний, який просто відлякують цих, скажімо, треба кліщів. Пам'ятати, що ще в репелентах є токсичність. І, власне, оця консультація вимагає, тому що ті, що безпосередньо наносяться, там повинна бути і погода, і швидкість вітру, і відкритий, тобто це не може бути в приміщенні. І тобто важно читати інструкцію. Обов'язково читати інструкцію, і все, що написано, тобто все анотація, яка є до того засобу. Я вам дуже дякую. Насправді вже програма закінчується. Я вам дякую, що прийшли до нас сьогодні і розказали нашим глядачам більше інформації, яка, я думаю, їм допоможе. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із Марією Повелєвою, зав. Епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру МОЗ України та Марією Шкільною, доцентом кафедри інфекційних хвороб з епідеміологією, шкірними та венеричними хворобами Тернопільського національного медичного університету. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль».